У світі продовжують зростати ціни на продовольство. Так, за минулий рік із серпня 2020 по серпень 2021 індекс цін на продовольство загалом виріс майже на третину. При цьому протягом двох попередніх місяців у червні-липні ціни на світовому ринку продовольства знижувались. Про зростання цін, про те, що каже наш наступний експерт, ми дізнаємось просто зараз. З нами на прямому зв'язку Андрій Новак, економіст, вже готовий з нами поспілкуватися. Пане Андрію, доброго дня. Так, вітаю вас. Тож, перше питання, чому ціни на продовольство у світі за рік зросли на третину? І наскільки це правдива інформація? Ну, це дійсно правдива інформація. Пояснення дуже просте. Це все той же коронавірус. Справа в тому, що за останні півтора роки практично всі країни світу, як ми знаємо, вводили досить жорсткі обмеження і на пересування людей, і на пересування товарів. І це, в свою чергу, призвело до зростання цін виробників і торговців, оскільки зросла у вартості логістика. Ну і треба не забувати, що в цей самий час і світові, і українські ціни значно зросли на енергоресурси. Зокрема, і на газ, і на електроенергію, і пальне не стоїть на місці. А енергоресурси – це обов'язкова частка собівартості всіх без винятку товарів і послуг. І тому зростання цін на енергоресурси плюс обмеження, пов'язані з коронавірусом, і дали нам такий ефект досить суттєвого зростання цін на продукти харчування. Хоча, як ви правильно сказали, останні місяці тенденція, в тому числі завдяки сезонному фактору, ціни на продукти дещо знизились. Ну, не на всі, звичайно, але на більшість, особливо ті, які пов'язані з сезонним фактором. Тобто овочева і фруктова група. Експерти кажуть, що найбільше зросли ціни на цукор, а також знову відновили зростання ціни на рослинну олію. З чим це пов'язано? Ну, це пов'язано, знову ж таки, з зростанням цін на енергоресурси. В такому продукті, як олія, це досить суттєва частка собівартості. І, звичайно, що коли ростуть елементи собівартості, ні виробник, ні торговець не можуть працювати в мінус. Вони змушені піднімати ціну на свій товар, відпускну ціну. Ну, а далі кінцева ціна вже формується в залежності від попиту і пропозиції на ринку. Якщо споживач купує продукт, не дивлячись на те, як він зростає в ціні, ну, звичайно, що знову ж таки і торговець, і виробник, вони хочуть заробити. Тому все залежить великою мірою від нас, споживачів, як ми реагуємо, як ми купуємо ті чи інші товари. Є продукція, яку ми купуємо, не дивлячись ні на що. Тобто це те, що обов'язково потрібно в нашому раціоні, при приготуванні їжі, просто для раціону. І олія сюди також відноситься, так само, як і кисломолочна група, м'ясна, фруктова, овочева. Єдине, що, звичайно, що коли зростають надто ціни на певні продукти, ми просто змінюємо структуру свого споживання. Потрохи обмежуємо або відмовляємося від дорожчих продуктів і переходимо на дешевші. Пане Андрію, а що буде з цінами на продукти харчування саме в Україні вже цієї осені? Які прогнози? Ну, у нас тенденція продовжується як світова, так і наша українська. Світові ціни на енергоресурси ростуть, але у нас вони ростуть вищими темпами, ніж усюди. Це пояснюється тим, що у нас енергетичний ринок глибоко монопольний, а монополісти завжди ставлять максимальну ціну, яку тільки може витримати споживач, як побутовий, так і промисловий. Тому восени, на жаль, треба чекати зростання цін, ну і плюс сезонний фактор завершиться, і тому овочева і фруктова група також поступово буде зростати в ціні. Але в кінцевому результаті, як я говорив, все буде залежати від нашого з вами попиту на ті чи інші продукти. Ще одне питання, останнє. Якщо буде знову локдаун, чи можуть ціни різко підвищитись? Ну, різкого зростання навряд чи буде, тим більше, що вже такого жорсткого локдауну, як це було минулого року, на початку цього року, я впевнений, не буде ні в Україні, ні у світі.
тому що навіть за оцінкою ООН економічні наслідки від обмежень коронавірусних виявляються набагато важчі, ніж самі наслідки від поширення самого вірусу, від самої пандемії. І тому навіть уряди багатьох країн, вони вже анонсували, що навіть в разі чергових хвиль коронавірусу, дельта чи інших штамів, вони не будуть вводити такі жорсткі обмеження, а деякі країни оголосили, що вони взагалі обмеження вводити не будуть, економічні обмеження. Щось схоже буде і в нас, якщо і буде знову певна частина України відноситись до помаранчевих зон, потім до червоних, я сподіваюся і практично впевнений, що вже таких жорстких обмежень, як це було раніше, у нас не буде, тому що економіка цього просто не витримує. Дуже вам дякую, пане Андрію, за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. Дякую вам за фахову думку. На зв'язку з нами був Андрій Новак, економіст, і говорили про зростання цін на продукти харчування. Якщо ви щойно доєдналися до нашого прямого ефіру і пропустили коментар нашого експерта, ви зможете знайти всю інформацію в наших соціальних мережах та нашому YouTube-каналі. Український альпініст Петро Борис загинув після сходження на гору Тетнульд в Грузії. Причини його смерті не називаються. З глибоким сумом повідомляємо про загибель пластуна Петра Бориса. Трагічна подія сталася в Грузії, йдеться в повідомленні. Альпініст загинув після сходження на гору Тетнульд в регіоні Верхня Свентія в Грузії. Далі коментар. Загинув після завершення сходження, уточнили в організації. Відзначається, що Борис був членом курення «Вовки» і активним учасником пластунських заходів і таборів. Зараз рідні загиблого організовують перевезення тіла альпініста в Україну. Про дату і місце похорону в організації пообіцяли повідомити пізніше. Сьомий канал також висловлює співчуття рідним Петра Бориса.